Ось той автобус, про який я вам розповідала. Це Рюсебусь. Подивіться, який він розфарбований. Вони з генератором їздять, щоб було... Зараз він буде тут проїздити. І у нас. Ось дітки як розважаються. Тільки що так гупало. Бачите, з генератором. Там колонки повністю наверху стоять. Клас. Клас. Я дуже задоволена. А ось і вони, він їх висадив. Автобус. Ось всі ці учні. Випускники, які гуляли всю ніч, всі вихідні. Я так розумію, що вони тільки вихідні отак їздять, потім вчаться, а потім знову якісь вихідні, і так 4 або 5 тижнів вони тільки по вихідним. Клас. Я б хотіла, щоб у нас теж так було. Молодець. Мені подобається дуже така традиція їхніх випускників. І ви знаєте, от скільки я дивлюся, немає такого, що вони там, от зараз навіть я знімала дітей, вони всі тверезі, вони не валяться з ног, вони не п'яні. От, хоча їм дозволяється там пити. От. Вони всі адекватні, втомлені, да, там тоді в минулому відео я там показувала, дівчина сиділа на асфальті. Ну вони всі сидять тут, вони з школи можуть йти, сісти на асфальті сидіти, це в них нормально. Мені дуже подобається. Хтось там писав мені в коментарях, як же ж там було написано, типу якась придурочна традиція. Ні. Розширяйте кругозор. Мені здається, що так краще, коли вони пар випускають раз за життя отак. От. Ну все, біжу в школу, тому що вирішила зараз зняти, тому що так мені повезло, побачила. Вон теж дівчата-випускниці, але в червоних костюмах. Всім привіт, бо я зранку навіть не привіталася до вас. Дуже гарна погода і нарешті вже можна обідати на вулиці. Мені дуже подобається сісти десь у парку, дістати свою їжу і сидіти. Тут малята повиводили дітей, а от десь вони навіть їх. Я там завжди отам на столику сідаю, вон позаду мене дітки йдуть. От, і десь тут на столику сідаю і обідаю. Там вже зайнято. От, я не знаю. Або тут в тіньочку зараз сяду. Я ось тут на сонечку присяду. Тут поїм. Це в мене отакий буде обід сьогодні. Помідорки, перчик, огірочок. Це в мене курочка запечена, авокадо, сирочок, хлібці тут таке з насінням. Це мене пригостила Каріна. Тут 76% насіння різного, дуже смачне. І потім на десерт у мене маракуя, полуниця і лохина. Ну і чай. Не знаю, чи чути там вам буде чи ні, бо я в навушниках. І вже їду зі школи, але виходжу десь за 3
зупинки до своєї, щоб більше пройтися пішки. Ще хочу так само в школу їздити, але мені не вистачає часу, щоб трішечки раніше виїхати. Але завтра теж обіцяє бути погода така гарна, тому встану на півгодинки раніше і так само поїду раніше в школу, щоб теж вийти десь за 4 зупинки і теж пройтися пішки. Тому що вже знаєте, як приходиш зі школи додому, то поїв, то мію накормив, то те, то все, то треба уроки вчити, то треба вам монтувати, то щось готувати. І так мені вже й не вистачає часу йти ввечері гуляти, хіба що на вихідних. От, а так дуже гарна погода, і я вирішила, хотіла ще раніше вийти, але потім згадала, що мені ще вам записувати відео сьогодні. Я не знаю, будуть або порожні банички, або буду готувати соте, або і те, і друге, тому вирішила сьогодні трішки прогулятися. Ну все, до зустрічі вдома вже. Я і прогулялася, і в магазин зайшла знову по оцінки, купила продуктів, молоко взяла, буду робити сир. І ти що, мене тікав, да? Я забула причепити этот. Виходи, виходи. Оце як закінчуються оці зелені пакетики для харчових відходів, то пустий мішечок прив'язуєш до мусорного бака, і потім, коли мусор забирають, вони в цей пакет кладуть упаковку нових мішечків. І оце в мене вже закінчується, зараз піду прив'яжу оцей мішечок до мусорного бака, щоб мені завтра будуть забирати мусор, сміття, то мені туди покладуть новенький, упаковку новеньку. Ой, тепер я себе бачу в дзеркало, як заходжу. Фух. Йдеш зі мною, да? Ти зі мною підеш? О, Хаді! Оце ось сюди зараз перев'яжу мішочок. Полетіла вже, все, полетіла додому. Всіх боїться, сусіда злякалася. Бачите, прив'язала мішечок, все, тепер буду чекати на пакетик. Який приємний аромат у цього санскріна. Знаєте, такий, як я люблю, це такий пудровий. Мені парфюми подобаються з таким з пудровим ароматом. Боже, я сьогодні в автобусі бризнула на себе і сиділа, боже, як пахло на весь автобус. Ну, не дуже, звісно, мені воно пахло. О, дуже класний. Немає жирної плівки на обличчі. Так, і ось що я купила. Молоко 3,5% жирності. Тут літр, не так як у нас 900 мл. В Рему, на жаль, сама висока знижка це 40%. Не так як в Києві 50%. Але в Рему ще буває і 30, і 20 навіть відсотків. По 13 крон купила 4 літра молока, це на творог, на сир. І замість сметани, в мене коли є сметана, коли немає сметани, йогурт. Я додаю там 2-3, там пів стакана йогурта, сметани. От. А це такий турецький йогурт, я була такий самий, купувала в Швеції за 39 крон. А тут в Києві 50% знижки оцінка, за 37 крон купила відро таке йогурту, 10% жирності. Щоб скоріше воно скисло і тоді смачніше виходить сир. В минулому відео я вам показувала таке печиво, я купила за 23 крони. Одну пачечку. Треба було навіть і одну не купувати. Сьогодні зайшла в Києві, воно по 6 крон. 6,20. Акція. Ну, я теж ото сфоткала, в групу скинула, щоб люди швиденько йшли і купували. Тому що так воно без акції було 16 крон. Потім чогось стало 23 з чимось. Так я взяла 4 пачки, це дітям відправлю. І зайшла ще в Нормал. Купила теж, це своїм 4-лапим дітям. Це печиво, одну пачку я вже таку купила, це своїм дівчатам Корі, Лялі і Айзі. Їм сподобалось такі печенюшки. Одну пачку купила, це вже другу. Ще 2 пачки відправлю. Це для Фені.
такі в стіках, такий ріденький, ну це як смаколик, навіть це не корм, а такий смаколик. От, 8 штучок тут, це 28, це я мій взяла. Бо поки та посилка прийде, вона прийде через 2 тижні, мабуть, то щоб їй було що, це такі маслачки. Мусик, тобі дать? Мусик. І зараз тоді я поставлю, щоб сир скисав на сир молоко. Ось такі маслачки. Наверное, штучок 10 їх. 100 грамів, а скільки штук? Что, Муся, вот это что такое тут? А? Муся, что вот это такое тут? Муся, сидеть, сидеть, лежать. Не, лежать, лежать. Лежать, Мия, лежать. Не, лежать, лежать, лежать. Ну, лежать. Та не падай. Вона все, я зараз вже перепутала все на світі, я хочу швидше. Лежать, просто лежать. Ну, лежать. Молодець. Ой, молодець. Все. Пакети з-під молока не викидаються в звичайне сміття, миються і викидаються в папір. Смачне дуже молоко. Воно як домашнє. Так, і йогурта я зараз покладу, щоб було легше розчинити. Це я окремо відливаю трошки, тому що він дуже густий. Але я кладу любий йогурт, який в мене є. 2, так от 3. Ну, правда, це ложка здорова така. І так от розмішати, щоб комочків не було. Все, і ставить в тепле місце. Хоча в мене його немає тут теплого, я ставлю тоді в ванній кімнаті, в мене ще теплий пол включений. Я його накриваю кришкою і ставлю в ванній кімнаті. Що, Муся? Де ти маслачок уже діла? Занесла в своє кубло? Занесла його туди, зарила його там. Да, Муся? Все, бачите, наступного дня ось вони поклали новеньку упаковочку цих пакетиків. Зазвичай вони кладуть в пакет, але зараз вони просто так запхнули, тому я і цей пакет теж використаю. Так, зараз подивимося, чи тут немає нічого. Немає. Все, закисло молочко. Хоча, ви знаєте, мені більше сподобалося, коли я його закисляла з допомогою саме сметани. Тоді воно і швидше, прямо за добу, зараз воно 1,5 доби в мене закисало. От, і швидше, і воно майже як, знаєте, таке, як я робила сир адигейський. От майже так було скисало. Хоча теж, бачите, воно таким ріжеться. Ну, звісно, так не буде потім, але все одно не можна його, коли робите сир, ну, творог, то не можна його перемішувати, кисляк цей. Його треба отак от нарізати. Так само, як і сир, коли робиш. От. Щоб краще відходила сироватка. І я включила на 2. Зараз воно буде потихеньку нагріватися, і коли сироватка вже буде відходити, тоді я його вимкну і відсидю. Ось бачите, сироватка вже відходить. Можна трішечки отак знизу, щоб воно не пристало, але зовсім трошки. Не калапуцать отак. Так, і нехай ще трошки. Отставила, тепер треба або через марлю, але в мене є отакі мішечки, я вже їх показувала, це я замовляла на AliExpress. Посилання я залишу в описі під відео. Потім треба кудись підв'язати ці мішечки, щоб воно стікало. Я підвішую завжди на оцей високий змішувач. Потім, як трішки сідиться, я віджимаю вже вручну. Відсидила я вже творожок. Зараз пересиплю його і зважу.
Цей вже творожок я буду просто їсти. Сирники робити не буду. Ну, десь 4 літрів вийшло 900 грам, 936. Ось, бачите. Я його не дуже робила сухим, але він і не дуже мокрий. Бачите, який. Тому що це я буду їсти. Він аж солодкий. Ну, тобто не перекисший, знаєте, як іноді купуєш, а він кислючий. Але мені все ж таки більше подобається з сметаною закислять. Боже, як смачно. Раджу приготувати. Особливо, хто живе в Норвегії, то частенько буває молоко по оцінки. Купуйте і робіть творожок. Так, а сьогодні я приготую щось з оцих овочів, які я купила по оцінки. Це в мене буде щось таке соте, рагу, не знаю, щось таке буде. Зараз тоді я його це все почистю і поріжу на кубики. Все порізала. Тепер буду це все обсмажувати. Це все кубиками порізала, а моркву такою соломкою. І буду тушити з... Це томати в власному соку подріблені. І, можливо, ще додам трішки томатної пасти. Все разом хвилиночок 10 я перетушкувала. Ой, подивіться, яка краса. Ну, зазвичай я цвітну капусту не кладу, але вона в мене була. У мене навіть ще одна залишилася, цвітна капуста. Можна було і ту сюди покласти. Я вже пробувала, дуже смачно. На сіль я прям вгадала. Додавала всі спеції тоді до баклажан, тому що коли вони не перетушаться, а саме пересмажаться на гарячій пательні, тоді вони краще розкриваються, всі ці спеції, паприка, трави, перчик. От. Тому краще так, але можна і потім додати. Зараз ще хаті насиплю. Я її завжди пригощаю тим, що я готую, якщо воно вегетаріанське, тобто без м'яса.
собі трішки насипала. Я люблю, коли перчик, ну, такими крупними шматочками, тому що він такий солодкий, м'ясистий, мені хочеться його відчувати. А так можна різати, як вам подобається. Можна і дрібненько порізати, але це вже буде не соте, це вже буде ікра. Я і так дуже дрібно порізала, треба було трішки більше. Ну, слухайте, дуже смачно вийшло. Ну, таке собі. Ну, скільки це? Це, мабуть, 15 крон це в мене все. За 15 крон ціла кастрюля в мене соте. Все, до нової зустрічі. Просто красна вся, навіть через шерсть видно, що вона вся покрасніла. Опухло тут у неї все. Якимись плямами. І не зрозуміло. Все, спала дитина зі мною всю ніч. Да, всю ніч спала з мамою, все спокійно, нічого не відбувалося. В 5 ранку вона попросилась в туалет, пішла, сходила в туалет, повернулася, і ото лежить і вошкається, і вошкається, і вошкається. Я кажу, та що, ти вошкаєшся? Спустила її на низ, думаю, хай йде в свою ліжаночку, вже досинає там ті вже 2 годинки. Вона і там, в тому кублівку, таке творила взагалі. Я всім встала через 2 години, витягую її з кубла, а вона вся опухша. Тут трошечки вже стухло, бо в неї очі взагалі не відкривалися. І зараз чекаю на Хайді, бо і мені сьогодні в лікарню. Мені зараз треба йти, я записана, мені треба до лікаря кров здавати на гормони, на ТТГ, на для щитоподібної залози. Воно чухається все. Давай, я отак буду гладити, отак чухати, да. І її в клініку теж треба. Та в клініка, що в центрі, вона чогось сьогодні з 5 вечора працює. І зараз Хайді приїде, ми поїдемо в іншу клініку. Спочатку я здам кров, а потім повеземо. Вона все одно з 9 там працює. Моя бубочка. Я так думаю, що це її щось вкусило. Тому що вона нічого не їла такого. Вона їла тільки свій корм, а він гіпоалергенний. І вчора все, вона тільки корм їла вчора. Більше нічого, я навіть ніякої вкусняшки не давала. Да, Монічка. Та якби це було від їжі, то воно б з вечора і ніч би вона не спала. Я так думаю, що щось вкусило. А що вкусило? Ну що могло вкусити? Мишуся. Гладить, да? Моя дівчинка, моя болюсечка. Ну, я просто вообще, в мене, звісно, такий жах. І знаєте, якась безпомощність. Я не знаю, що робити. У нас там куча лікарень, які працюють цілодобово, і ти можеш взяти таксі або машину, там і сів, поїхав, і все. І тварині допомогли. Не чухай, Муся. От. А тут все то з 5 вечора працює, то у них тут по записі, по такі. Кажу, ну якщо терміново, то мене ж не виженуть, приймуть. Ой, вибачте, камеру кудись. Є ще ж той ВОЗ, інститут, той університет. Там можна терміново. Там прийом 3000, ну вже Бог з ним, з тими, це $300. Це тільки прийом, без ліків. Але це ж туди доїхати треба теж. Воно мені тоді все одно, чи тут. Он в 9 теж там такий районний хер. От там ще лікарня є хороша. В общем, чекаю на Хайді. Потім розповім, що там. Це ось така
лікарня для тварин. Мене Хайді сюди привезла. Муся там в сумочці. Тут клініка прикольна така. Нам укольчик зробили. Укольчик нам зробили. Змії тут поводилися як з принцесою, да. Так от сидимо на ручках. Все, ми вийшли з клініки. Зараз ось Хайді нас підвезе додому. Все, Мія їде додому. Дякувати нашій Хайді. Мангітусін так, Хайді. Спасла дитинку. Нам лікар зробив укольчик. Боже, як вони тут з нею поводилися. Вони наче це їх собака. Або це, я не знаю навіть, як це вам описати. Таке було враження. Знаєте, було таке враження, що це якесь просто сокровище, а не собачка. Що це, ну дійсно, це якась царська особа. І вони до неї прямо так, можна, ми оце вас отак подивимося, а ось ми подивіться, показали мій шприц. Ну це, звісно, що це було такий трішки жарт такий був, от. Але все одно настільки таке відношення до тварин, ну інше. Не як до тварини, не як до собаки, а як до маленької дитини. До дитини. Він показав їй шприц, яким її уколи. Він її послухав. І так граючись слухав, ще й головку їй послухав, щось їй там каже, так заспокоює. І взагалі не я тримала собачку. Собачку тримала медсестра, коли уколу робили. Вони її гладили, вони її бавилися нею. Це так приємно. І Мія, вона взагалі не злякалася, не боялась нічого. Тільки ми переїздимо в нашу клініку, все, вона боїться. А тут, ну, це було щось. Мені дуже сподобалось. І зараз Мії вже трішки краще. В неї вже вона і опухоль, це в неї, вона стухає, припухлість на мордочці. От, сподіваюся, що буде краще. Заплатила я 1030 крон за це. От, але я чек цей вишлю в страхову і, можливо, мені щось повернуть. Все, вже приїхали додому, дали мені справку в лікарні на сьогоднішній день, щоб я не ходила в школу, бо треба буде доглядати за Мією, спостерігати, як вона буде себе почувати. Мені цікаво, що це було. Зараз передивлюся ванну кімнату. Можливо, оса, можливо, павук. Я не знаю, що це було. Ну, така різка оце зміна, вони просто одразу. Ото вона й вошкалась біля мене, тому що воно, видно, почало їй чухатися все. А я її накричала на собачку і вигнала її. Ну, не накричала, а просто ж, йди в своє кубло. Мама, безсовісна. 2 години собачка оце мучилася. Ну, а потім я вам розповім, як там страхова, чи компенсувала, чи ні. Якби було у них, як це, договір заключений, клініка з страхової компанії з цією, то тоді одразу було б безкоштовно. А так тільки спочатку оплачуєш, а потім тобі компенсують. Вона всіх там просто умиляла, усіх відвідувачів клініки. Там приходили теж з собачками і всі просто не могли намилуватися нею. Ну, вона як ляля сидить на ручках оце. Що ти пішла, Муся? В кубельце в своє. Заховатися, полізлося.
Мусюня. Скажи всім пока. Всім пока. Ми будемо вихворюватися, да? Вся потушечка моя. Лежить, пить носик. Носик мій маленький. Ну, вже не чухається, вже добре. Вже вона лежить спокійно. Моя бусинка, моя маленька. Все буде добре. Ой, дякувати Хайді. Я просто в котрий раз я не можу, знаєте, не можу навіть їй віддячити. Вона якась дивовижна. Ви знаєте, я навіть від своїх співвітчизників не відчуваю такої підтримки і такої допомоги. А особливо тут, коли є й мовний бар'єр, знаєте, я їй все розповіла, а потім вона це все вже розповідала лікарю, що трапилося. Вийшла собачка, вийшла собачка. Я дуже їй вдячна. Вона подзвонила в школу, попросила, щоб когось із вчителів відправили в її клас, бо в неї починався урок. І вона каже, нічого страшного, Юля, не переживай, в мене дорослі діти, вони там самостійно будуть працювати. Але там є ще один вчитель, він буде ходити туди, в той клас, поруч ці два класи, тому один вчитель на 2 класи буде, я зараз швиденько поїду. Тобто, я взагалі, я кажу, мені так невдобно, вона, перестань, Мія важливіше за все. Просто я дуже вдячна, правда. Від всього серця, від всій своєї душі. Я дуже вдячна. Все, сьогодні Мусі вже краще, да? Не лискай мої руки, бо в мене вони... я там мазала їх кремом. Не облизай. Да, вже краще, вже на пузіку у нас нічого немає. Да, вже немає нічого. Тільки тут ще трішки на шиї так опухше, але... Ще укольчик діє, тому що укол, лікар сказав, діє 2 доби. Але, друзі, ніякої компенсації від страхової компанії нам не буде. Тому що там, якщо я б заплатила більше, ніж 2300 крон, тоді було б. А так, франшиза, тобто це прийом у лікаря, 2300. От. А в мене вийшов прийом 1030, там разом з уколом. Да? От. Він менше, ніж та сума, що заявлена в страховому договорі, що я повинна заплатити франшизу 2300, це за прийом, а потім зверху вже цієї суми, то це. А так у мене менше. Це якщо, наприклад, ми поїдемо з нею іще раз, наприклад, здавати кров, бо я хочу здати кров, щось лімфоузол в неї трошки збільшився. Потім, якщо я знов заплачу, наприклад, 1000, потім іще 1000, там впродовж навіть року я можу вже не платити франшизу. Це дуже важко так пояснити. Тобто, якщо б, наприклад, в мене перебільшиться сума ця в 2300, то тоді я вже маю право впродовж півроку не платити навіть за прийом у врача. От. Якось так. Коротше, якщо чесно, я не знаю, чи це мені вигідно, чи це мені не вигідно. Вигідно, знаєте, коли? Якщо дещо сталося з твариною, наприклад, тяжка хвороба, що там дорогостоящі ліки, або, не дай Боже, операція якась складна, або травма якась. Тоді так, це вигідна оця страховка, тому що ця страховка покриває до 60 тисяч крон на медицину, на ліки, на якісь там операції. А так, якщо там раз на рік я звернулася до лікаря за вакцинацією, або це такий випадок, вакцинація ж не компенсується, і взагалі. То я, мабуть, ви знаєте, навірно, ще порадюся з Хайді, можливо, мені дійсно буде краще відмовитися від страховки, а просто кожен місяць відкладати на картку для Мії, наприклад, по 1000 крон. Що буває, що станеться, щоб уже ось було хоча б за прийом. А якщо потім не знадобиться, ці гроші можуть піти, звісно, на щось інше. Муся.
От вирішила, бо зараз вже змонтувала відео, а потім зрозуміла, що ви будете переживати за неї і чекати наступного відео, що там з нею сталося. Не переживайте. З нашою зірочкою все добре. Я сподіваюся, що взагалі вона вихворіється, все буде хорошо. Хоча я так і не зрозуміла, що це було. От. Ну, знаєте, головне, щоб більше не повторювалося. Ну все, з цим до побачення. Велике дякую за підтримку. Я розумію, що під цим відео будуть коментарі на підтримку Мії. Я вам теж бажаю здоров'я, вам і вашим родинам. Па-па. Чого тетя кліхтуха тут? Що ти за кліхтуха?